ще 23 лютого ця пара білих левів підіймала настрій відвідувачам Харківського екопарку. Однак підступний напад Росії на Україну змінив життя цих дивовижних тварин. Леви зазнали справжніх жахіть війни. Але сьогодні вони перебувають у безпеці та знаходяться в одеському зоопарку. На звернення харків'ян відгукнулися мер Одеси Геннадій Труханов та співробітники одеського зоопарку. Забрав тварин з Харкова особисто директор звіринцю Ігор Біляков. Зараз білими левами займаються спеціалісти зоопарку. Адже під час огляду у левів виявили пролежні, оскільки півтора місяця пара перебувала в тісному приміщенні. Первое время, когда мы их выпустили, первые несколько часов они очень метались, они были очень агрессивными, очень напуганными. Сейчас прошло вот двое суток, животные уже совсем другие, они уже появились, да, появились даже элементы вальяжности. Они хорошо кушают, начали хорошо есть. Наша ветеринарная служба занимается их лечением, мы их будем реабилитировать, это займет несколько недель как минимум. Через какое-то время мы начнем их выпускать в наружный вольер. Им это нужно. Они должны гулять, они должны видеть много солнца. Их психика восстановится. Они через время поймут, что все закончилось. Они поймут, что их здесь любят, что здесь все хорошо, это их дом. Нагадаю, евакуація великих хижаків була однією з найбільших проблем. В екопарку навіть розглядали варіант, щоб приспати тварин. Проте на допомогу прийшли колеги та волонтери з Харкова та інших регіонів країни. Частину тварин перевезли у Харківський міський зоопарк. Півтора десятка котячих вивезли до Дніпра. Звідти вони вирушили до інших міст, зокрема на захід України та до Києва. Пара практично уничтожена. Разрушены вольеры, разрушена вся инфраструктура. Но чудом остались живые тигры и львы. Очень сильно пострадали их клетки. Они в любую минуту могут выйти на улицу. В тяжелом состоянии строения, где находятся медведи. То есть сегодня принимается решение, у нас времени до вечера. Либо всех умертвить, усыпить, либо принять какой-то момент их перевоза. Никаких шансов, никаких идей и никакого места их перенаправить нет. Порятунок тварин був пріоритетною задачею як для співробітників одеського звіринцю, так і для харківських колег. Ігор Біляков зазначив, що люди, які працювали в екопарку, справжні герої. Адже навіть під час масованих обстрілів продовжували порятунок дивовижних тварин. Сотрудники фермерного экопарка – это просто героические люди, просто герои, я ими восхищаюсь. Они ценой своих жизней, вот они под обстрелами, они спасают этих животных под огнем врага. Там орки стоят буквально там в нескольких сотнях метров от, и стреляют, еще и стреляют тогда, когда заходят люди. Ну, это жуть, конечно. Это просто героические люди, которые вот по-настоящему любят животных. И причем они очень позитивно настроены. Я с ними пообщался, они вот как-то, ну, такие, знаете, вот у них боевой такой задор. Просто молодцы. Побачити білих левів одесити зможуть вже наступного тижня. В одеському зоопарку наголошують, що ці хижаки тепер одесити. І для них в найближчому майбутньому будуть створені всі умови для повноцінного життя. Через несколько дней, на следующей неделе мы начнем их потихоньку выпускать, мы будем смотреть по их реакции. Они не будут постоянно в этом вольере жить, это мы как временно. Это вообще-то тигрятник, это не львятник. Мы просто дали им один отсек тигрятника, но будет строиться новый львятник, куда они будут перемещены эти львы. Одесити завжди готові підставити плече у складний час. На відміну від окупантів, які втратили людську подобу, у жителів Південної Пальміри є цінності, головна з яких – турбота про ближнього. Ми завжди подбаємо про тих, хто не може допомогти собі самостійно. Василь Базавлук, Костянтин Нещирет, телеканал «Репортер».